В прокуратурі області є дані, які свідчать про те, що ряд осіб, прикриваючись тим, що вони активісти Майдану, Євромайдану, або видаючи себе за таких активістів, роблять спроби впливати на бізнес, роблять спроби обкладати бізнес певною даниною. Є спроби вже, наскільки нам відомо, знову ділити сфери впливу, коли говорять про те, що вже смотрящий за таким-то напрямком, такий-то, а за таким-то, такий-то, так? Тобто є інформація. І ця інформація перевіряється. Я хотів звернутись до підприємців, бізнесменів, громадян, повідомляти нас, прокуратуру області, правоохоронні органи, про такі факти. Ми не повинні допустити того, щоб назад повернулись ті ганебні явища, які були раніше. І я закликаю таких осіб, коли вони прийдуть до нас, ми будемо діяти рішуче. Ми будемо документувати такі факти. І будемо притягувати до відповідальності. І будуть особи ці нести передбачену законом відповідальність.